вечора. У прямому етері телеканалу АТR, програма «Прайм», і я її ведучий Айдар Муждабаєв. Як ви знаєте, програма наша присвячена найважливішим подіям Криму, всієї України, подіям, які мають значення для всього людства. Тому часто ми запрошуємо до нас дипломатів, фахівців з дипломатичної роботи, з міжнародних відносин. Але сьогодні у мене в гостях людина, яка ніколи не була в моїй студії. Я дуже радий бачити пана Володимира Хандогі. Вітаю вас, пане Володимире. Добрий вечір. Я скажу відразу, що пан Володимир подарував мені книжку своїх спогадів, але я ще її не читав. Тому я надіюся, що частину того, що в тій книжці... Невигадані історії. Ось так, да. Дуже крута, така товста, така змістовна книжка. Я дуже люблю таку літературу, насправді, яка просто береться з життя. І ось зараз ми просто почнемо з вами, якщо ви не проти, говорити про все, а там що згадається, то згадається. Ну так. І сьогодні День української писемності і мови. І тому перше запитання може таке незвичне, але я вважаю сьогодні воно доречно. Що для вас українська мова? В диктанті я участі не брав. Сьогодні писав, а ні? Не брав. Хоча всього часу в школі вчився в українській школі міста Черкаси. І диктанти завжди писав на відмінно. Ну, як в принципі я був відмінником. Тому для мене українська мова з дитинства була основною мовою спілкування. Ну, відверто скажу, я не задумувався тоді на якісь такі, знаєте, філософські теми, що таке мова. Це мова, на якій розмовляли мої батьки. Я ходив в українську школу. Але що цікаво, я про це інколи згадую, от з батьками говорили ми українською мовою, у мене сестра старша. Вона також з батьками говорила українською мовою. Але між собою я з сестрою говорили російською мовою. Угу. Пояснити цей феномен мені важко, але от така була школа у нас. І тому виріс я, звісно, двомовним, але рідна для мене українська мова. І, чесно кажучи, вона мені колись зіграла таку, знаєте, роль, можливо, і позитивну, але, можливо, трохи і порушила мої плани. Яким чином? Якщо хочете, я пригадаю. Хочу, звісно. Після закінчення школи я вже казав, був золотим медалістом, поїхав у Москву вступати до Московського інституту міжнародних відносин. Можете собі уявити, це був 1970 рік. Це початок, це молодий Брежнєв ще. 70-й рік. Я, хлопець з периферії, з міста Черкаса, їду в Москву вступати до МГІМО. Я тоді вперше почув слово «дипломат». Угу. До речі, одна з глав моєї книги так і називається. Це загадкове слово «дипломат». Тому можна буде почитати. Так от, приїжджаю я, не буду довго розказувати, але приїжджаю я до Москви і довелося здавати російською мовою. Угу. А історію я вивчав українською мовою, звісно, а там медалісти здавали два предмети. Англійську і, в даному моєму випадку, історію або географію. Ну, я здавав історію. Так от, англійську я здав на відмінно, а історію здав на 4. Мені відмінно не поставив. Через орфографічний помил? Ні, через те, як я думаю, можливо, в тому числі через те, що я дуже довго думав, відповідаючи на запитання. Мені довелося відповідати російською мовою, а вчив я історію українською мовою. І тому, так би мовити, як у такі замедлені зйомки, я, так би мовити, формулював дуже не відразу. І, можливо, це також зіграло свою роль. Але я з того зовсім не жалкую, тому що в той же рік я поїхав до Києва, вступив в Київський університет. А скажіть, будь ласка, пане Володимире, чи були в житті такі випадки, коли вам було навіть страшно говорити українською? Я наведу приклад. У мене є людина знайома, яка теж навчалася в українській школі, україномовна в родині, і родина україномовна, все нормально, але коли вона перебралася в Київ, створилося таке коло спілкування, студенти там,
якісь там ровесники. І він одного разу просто навіть не те, що багато слів українською сказав, він назвав станцію метро «Палац спорту». І вони зареготали над ним і кажуть, який палац, це дворець, деревня, от так от. Я скажу відверто, в моїй практиці такого не було. Дійсно, і як я вже сказав, ми в побуті спілкувалися російською мовою ще в шкільні роки, і потім пізніше в університеті у нас було викладання майже все російською мовою. Ну, там був ще нюанс такий, тому що я вчився з іноземними студентами, а вони на підготовчому факультеті вивчали російську мову, звісно. Обов'язково. Да, і тому спілкування було російською. Тобто в мене не було на, скажімо, в питаннях там мовних якихось таких прикладів, коли хтось мені щось забороняв говорити будь-якою мовою, або кепкував з того. Але ви все ж таки погоджуєтесь з тим, що українська мова була під тиском великим? Багато Так, років. безумовно. Ну, вірніше, як мені на той час здавалося, тиск був, знаєте, такий об'єктивний. Ми жили в Радянському Союзі, у нас було єдиний совєтський народ, мова міжнаціонального общення, такі, знаєте, штампи нам в голови всадили. Задля зміцнення імперії. Але, наприклад, я знову ж таки прийшов на роботу до Міністерства закордонних справ Української РСР у 76-му році. У 76-му, після ще був там рік Пакистану у мене після закінчення. І ми всі говорили українською мовою в Міністерстві закордонних справ Української РСР. Тим більше я працював у відділі преси, і ми видавали бюлетень іноземної інформації. Це ви в такому певному заповіднику існували просто. Ну, можливо, це був заповідник, але я там, знаєте, довго затримався. Чому? Не знаю. Так сталося, що 40 років в цьому заповіднику я працював. Знаєте, коли дивишся вашу біографію, ну тут просто згадки про посади, ти розумієш, що людина пройшла все. Просто. Ким ви тільки не були. Ви виконували обов'язки міністра закордонних справ, а вже послом були в декількох найкрупніших державах світу, да, найвпливовіших. Тому з вами говорити про міжнародну політику – це просто як, не знаю, там, перше джерело з рахуванням вашого досвіду. І тому я хочу от просто зараз, зранку я прочитав пост Дмитра Кулеби, може ви читали, перед тим, як пост про те, що він їде в Вашингтон на третю зустріч, здається. Пост я не читав, але я знаю, що він їде. І це мова про те, що буде розмова предметна про стратегічне партнерство, в тому числі військове, в тому числі взаємодії. Тощо, як ви думаєте, якщо нам забороняють, не забороняють, кажуть, що до НАТО вам ще далеко, а насправді ми знаємо, що далеко через те, що просто не хочуть сваритися з Росією зараз, ну це моя думка особиста. Як ви ставитеся до стратегічного партнерства з Америкою саме? Ну, дивіться, ця тема мені не чужа. І добре, що ви її згадали, тому що, дізнавшись, що буде візит і що відбудеться підкомісія цієї стратегічної комісії, яка існує у нас, мені дуже приємно, що ми нарешті реанімували цей механізм. Він же був створений певний час тому назад, але довго він практично не відбувався. А через що? Через відсутність політичної волі? Ну, знаєте, я думаю, що так. Я думаю, що через відсутність політичної волі в різні часи у різних сторін. Ну, Трамп до цього доклав зусиль? Ні, з одного боку, в часи Януковича, звісно, у нас не було політичної волі розвивати. А якщо нема у нас, то були періоди, коли у американців не було політичної волі спілкуватися з нашими лідерами з певних причин, не будемо говорити з яких. І дуже добре, що нарешті ми реанімували цей механізм. Тобто, як казав колись Михайло Горбачов, процес пішов. Процес пішов. І мені дуже приємно це. Ще й тому, тут я пов'яжу два питання, і НАТО, і стратегічне партнерство, тому що в цьому зв'язку я згадаю 2008 рік, Бухарестський саміт. Так. До речі, рокова подія. Да, в якому я безпосередньо брав участь.
як заступник міністра закордонних справ, який відповідав за напрямок натівський. Тоді, а до того я працював 5 років головою місії України при НАТО у Брюсселі. Ну, звісно, так мовити, це були мої питання. Так от, напередодні цього Бухарестського саміту 2008 року був візит президента Буша до України. І, звісно, американці давали нам всіляку підтримку, і мова йшла про надання Україні так званого ПДЧ, плану дій щодо членства, і американці дуже лобіювали прийняття такого рішення у Бухаресті. І от в ході цього візиту, серед інших питань, в тому числі ми з тодішнім заступником, правильно сказати, помічником державного секретаря, але це все одно нашою мовою заступник державного секретаря Даніелом Фрідом, підписали дорожню карту українсько-американського партнерства. Вона зараз діє? Вона діє. До речі, нещодавно був вже неофіційний візит того ж самого Фріда вона висить на сайті Верховної Ради, це відомо, значить, це документ двосторонніх українсько-американських відносин. Так от, під час цього візиту Фріда вже в іншій якості, як недержавного службовця, ми з ним, так, знаєте, жартома, перепідписали цю хартію. Вірніше, вона називалась не хартія, а дорожня карта. В ній було закладено прийняття хартії. І от коли нам в Бухаресті не дають ПДЧ, відповідно, виникає питання, що робити, які гарантії безпеки ми повинні собі... Зауважимо, що це через позицію Франції і Німеччини, які просто, я це називаю зрадою. Ви можете як дипломат... Як дипломат я, можливо, не буду вживати таких термінів, але я з вами повністю згоден, і я це називаю через позицію. Передусім. Тому що будемо відвертими. Там ще була група товаришів, які також не були дуже раді з того, що Україна може стати членом НАТО. Але не забувайте, що була прийнята дуже важлива політична констатація саме в Бухаресті. Не отримавши нам ПДЧ, ми отримали політичне запевнення, що Україна буде членом НАТО, яке ми сьогодні... Але це не зупинило Путіна. Це не зупинило Путіна, правильно, але все одно це той, як кажуть, дороговказ, до якого ми сьогодні повертаємося. І вже сьогодні перепідтверджують ті слова Бухаресту. Так от, я що хотів сказати, було закладено в плані дій, в дорожній карті, я правильно сказати, підписання хартії, і її було започатковано саме через те, що у нас не вдалося отримати ПДЧ. От тоді ми направили листи всім підписантам Будапештського меморандуму, і не тільки іншим державам, де ми заявили про те, що в зв'язку з тим, що НАТО не прийняло рішення про надання ПДЧ, перспектива членства, так би мовити, відсувається, ми пропонуємо укласти якусь багатосторонню іншу угоду, яка б забезпечувала нам гарантії. Основою цієї угоди повинна стати стаття 5 Вашингтонського договору. Ну, скажімо так, на цю конкретну нашу пропозицію відповіли декілька держав, не всі, до кого ми зверталися, але головна відповідь прийшла від американців, які тоді запропонували фактично, коментуючи нашу ідею про багатосторонній договір щодо надання нам якихось додаткових гарантій, запропонували свою пропозицію і трансформували на двосторонньому рівні підписати хартію стратегічного партнерства. І от вона була підписана міністром Грицьком, тоді і з Кондолізою Райс. Цікаво, один такий нюанс, про який мало хто знає. Тоді, от можете тоді поставити це в контекст сьогоднішніх подій, в тій хартії, в проєкті, вірніше, це була довга дипломатична робота над текстом, все інше, але американська сторона запропонувала включити до хартії, і це не було написано в проєкті, положення про відкриття в Криму американської дипломатичної місії. Тобто консульство? Тобто консульство. І от що ви думали? Тоді ця така, знаєте, пропозиція американської сторони
вона, як кажуть, застала нас врасплох. А чому? Я не знаю чому. Це ж честь така певна, це повага там. Знову ж таки, почалися, я ж не кажу тільки про МЗС, в цілому з'явилися, так сказати, думки, щоб не дражнити, значить, і почалися, значить, там, коротше кажучи, із конкретної пропозиції там вона була трансформована в якусь таку загальне положення про якусь можливу дипломатичну присутність. Це неприйнятно було для американців, я думаю, дуже. Ні, але сам факт, уявіть собі на сьогоднішній момент, з позиції сьогоднішнього дня, якби в ті роки була запущена і існувала в Криму формальна дипломатична присутність Сполучених Штатів Америки, як це пропонували зробити американці, можливо, історія пішла б іншим шляхом. Можливо, але як вже пішла. Але в історії немає сослагательних наклонень. Маємо окупацію, на жаль, маємо багато що, але я хочу, щоб ви проаналізували. Але, до речі, я хочу завершити. Оцей наш трек двосторонній з американцями на активізацію наших стратегічних відносин, він не повинен стояти на шляху до нашої стратегічної мети набуття членства в НАТО. І це моя особиста думка, розмови про підписання з американцями угоди про, скажімо так, особливе партнерство поза НАТО з Україною, мені здається, це не наш шлях. Але ж можна співпрацювати без такої угоди. Але ви знаєте, за фактом просто. Да. Тому як говорите, переводити це в формальну площину, це може нам зашкодити пізніше. Я розумію, про що ви. Аргументом термінологія, вона теж важлива. Для тієї ж Франції, так на що вам НАТО, якщо ви такі старі. Але Афганістан має такий статус найбільш важливого. Грошей отримав. Якби нашій армії дали такі гроші, ми б вже на Уралі були. І що? Як кажуть. Дивіться, тобто одна справа це як це ззовні виглядає, а інша справа суть. А суть тільки багатосторонній формат забезпечення національної безпеки шляхом участі в міжнародних багатосторонніх безпекових механізмах. Ось зараз, пане Володимире, зараз наш міністр прямує до Вашингтону. Ми, от я, як не фахівець, я бачу, що все ж таки останнім часом, просто останніми місяцями, дуже активізувалася співпраця з Америкою. Да. Як ви це бачите, як ви до цього ставитеся, і в чому фактично має бути прорив? Це приємно бачити. Я також помічаю і відмічаю активізацію наших стосунків. Ми вже говорили, важливий той факт, що починають працювати механізми. Дуже добре, що він запрацює. А що... Розумієте, всі ці запевнення, я не можу сказати, що щось нове з'явилося в риториці Сполучених Штатів. Вони завжди традиційно підтримували незалежність. Про суть, а не про форму. А суть повинна трансформуватися в конкретні... От давайте почекаємо перше і подивимося на зміст цієї оновленої хартії про стратегічне партнерство. Напевне, там будуть закладені відповідні положення. Ми тоді вам зателефонуємо, ви проаналізуєте. Констатації, і я, наприклад, чекаю, хотів би побачити, про що там буде йти мова. І тоді вже стане зрозумілим, куди ми вирулюємо. Єдине, що я хочу застерегти всіх від формування якихось завищених очікувань. При будь-яких прекрасних відносинах, стратегічних там чи суперстратегічних, все одно Україна повинна проходити свій шлях. Вона повинна свої докладати зусилля. Чого нам не вистачає? Головне зараз. Так, якщо на загал, мені здається, що за останні всі роки незалежності нам завжди бракувало внутрішньополітичного консенсусу. Послідовності, тобто. Послідовності все-таки внутрішньополітичного консенсусу щодо ключових засад державності. Але зараз, здається, може і немає повного консенсусу, але він більший за всі попередні роки. Він більший за всі. Так? Він більший за всі, але навіть зараз і сьогодні відбуваються деякі процеси, які, знову ж таки, дають підставу нашим колегам, нашим партнерам на Заході говорити, що ви знову,
я не знаю, і та ж сама корупційна тема, яка все-таки Та вона не зникає, вона постійно просто. Значить, фоном. судова реформа, реформа безпекового сектору, зокрема СБУ. Тобто інші такі позиції, які... От я пам'ятаю, ще коли я був на активній дипломатичній службі, Тобто це десятиріччями воно триває. стояло на порядку денному. І сьогодні вони продовжують бути. І якщо ми, так би мовити, знімемо їх з порядку денного, і американці там, чи будь-які інші наші колеги і партнери в Європі перестануть нам тикати на конкретні факти такої корупційної діяльності всередині України, тоді... То шлях буде швидше. Да, звичайно. І от, а це через те, що, мені здається, все одно існують в Україні політичні сили, які до сьогоднішнього дня не можуть знайти, ну, навіть членство в НАТО. Звісно. Ну, ніби тут є консенсус. Конституція ж є, ніхто не заперечує Конституцію. Ну, Конституція є, слава Богу, що я думаю, що це значить, минуле президентство і Порошенко, зокрема. Ні, це його велика заслуга. Це величезна заслуга, їх, може, 2-3, і там, може, вони і не можуть переважити чи переважать негативні речі, які відбувалися, але це, як безвіз, як угода про асоціацію з Європейським Союзом, ну, то вже я не буду це коментувати, це найбільші досягнення. Так от, але сьогодні все одно в парламенті існують сили, і в суспільстві існують до сьогоднішнього дня досить суттєвий прошарок населення, ну, який, м'яко кажучи, не в захваті від такого. Але все ж таки більшість вже декілька років після Революції Гідності, все ж таки за НАТО і Європейський. У нас кардинально підвищився рівень підтримки вступу до НАТО. Я пригадую, коли я був послом при НАТО. Скільки було відсотків тоді? Це у нас була така, знаєте, робоча цифра 30-30-30. 30 за, 30 проти, 30 ті, хто не визначився, а 10, ну, незвідомо що. Так от, ми черпали свою підтримку з тих, хто не визначився. І от якраз події 2014 року вони схилили, але 30 за. Тобто зараз, грубо кажучи, можна говорити про якісь 60 на 30 і плюс 10, не зрозуміло. Ну, все одно, враховуючи колоніальне минуле і той склад населення, який змінився там через голодомори, тощо, війну, так, це зрозуміло, чому 30 залишається. Я розумію, так. Ну, якщо у наших політиків вистачить, так мовити, наполегливості і не зійти з цього шляху, і розуму і креативності, скажімо так, щоб втримати цю цифру в 60%, я думаю, ми вибиваємо дуже великий козир, який тоді існував, і аргумент, що от вас Ваш народ не хоче. Да. Ну, зараз просто, давайте ось про що поговоримо. Мені здається, це найактуальніша тема. Ось зараз американські ЗМІ повідомляють про те, що Путін підводить до кордонів України, атакуючи війська, тобто збільшує загрозу. Одночасно директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів, що є безпрецедентною подією, це про все Клімкін написав, він зустрічається особисто з Путіним. Тобто це різний рівень просто посад, да? А особисто з Путіним. Може, я щось пропустив, але... Я можу зачитати. Очної зустрічі він по телефону в Москві переговорив з ним? Ну, якось він, може, все одно особисто. Особиста розмова по телефону була. Ну, все одно. Ну, так. Ну, рівень різний. Президент і директор розвідки, навіть найкрупніший в світі, так? Про що це може свідчити? Тому що колишній розвідник Путін, також його, може бути, так сказати, солідарність корпоративна. Так. Ну, я не думаю, що американський розвідник це те саме, що російський, бо російська розвідка – це терористичне угрупування, в першу чергу. А це політик. Це політик, так. Як думаєте, це спроба шантажувати Захід? Я просто чув багато по російському телебаченню, що ось подивимося, чи погодиться Байден на нову зустріч з Путіним,
чи загострення продовжиться. Тобто вони певні речі кажуть відверто. Чи це шантаж, як це було півроку тому, чи що? Що вони хочуть від Байдена? Які умови, може бути, вони ставлять? Так тут, розумієте, що вони хочуть від Байдена, чи що хотів шеф ЦРУ від Путіна? Ну, давайте пофантазуємо, враховуючи ваш досвід. Ну, від Байдена я не знаю, що вони хочуть і вірніше сподіваються, що прийде час, там через вже не так багато, 3 роки, мабуть, да, і Байдена переоберуть. Тобто головна мрія, щоб звичайно, Трамп. да. Ну, а-ля Трамп, щось таке, да. Можливо. Це їхня, так би мовити, Стратегічна мета і мрія. Я не знаю, наскільки там є свої дуже серйозні внутрішні політичні проблеми, як ви знаєте, і не тільки в Америці в цілому, але й навіть і в демократичній партії. Я вже не кажу про республіканців. Там також свої проблеми, але дуже прикро сьогодні усвідомлювати, що і демократична партія стоїть на роздоріжжі, і невідомо яким курсом піде більшість, і що станеться з наступним кандидатом на посаду президента. Ну, це таке, скажімо, тут... Ну, давайте про те, що... Але що, мені здається, хотів сказати шеф ЦРУ, а його устами, власне, американський естеблішмент і президент, зокрема, це те, що Сполучені Штати дуже уважно стежать за процесами, які відбуваються на кордонах з Україною. Думаєте, розмова була про Україну? Думаєте, я переконаний в цьому. А не про... Ну, там були, звісно, інші теми, я не хочу сказати, що виключно про те, але мені здається, що про там цей дипломатичний скандал, про відновлення роботи дипломатичних представництв, це скоріше він переговорив з іншими колегами. Тому що в основі там же цього дипломатичного скандалу лежало питання і лежить питання, так мовити, протизаконної діяльності. Та звісно, бо там майже всі дипломати російські, всі, вони розвідники і періодично їх висилають. Ви знаєте, я працював в Нью-Йорку, у нас було постійне представництво Радянського Союзу, потім Російської Федерації, було 150 дипломатичних посад. З них я особисто бачив на засіданнях Організації Об'єднаних Націй, які я відвідував. До речі, українська місія була 10 дипломатів. З них я бачив, в кращому випадку, 20-25 із 150. Що робили інші, я так і не зрозумів. За 6 років, які я провів у Нью-Йорку останній раз, я так і не зрозумів, чим вони займалися. Я хочу уточнити просто вашу думку. Чи це шантаж? Розумієте, я б не став оперувати такими термінами, як шантаж у відносинах двох наддержав, ядерних і все інше. Манери такі в Росії, що це виглядає дуже брутально, дуже недипломатично. Знаєте, можна це охарактеризувати як розмова була, скажімо так, з металом в голосі. Но все-таки про шантаж я б не хотів, щоб Америка і Росія, як ядерні держави, один одного шантажували. Я теж не хотів, але яка вірогідність того, що зараз, що Путін нападе, грубо кажучи, в найближчий час? Знову ж таки, дуже багато коментарів на цю тему. Я не знаю, що я зможу... Відчуття які? Відчуття в мене все-таки, що в інтересах, скажімо, Путіна, Російської Федерації сьогодні, це тримати оцю рану і напругу на визначений термін. І я не хочу сказати, що ми можемо виключати таку можливість, і, напевно, військові передусім повинні виходити з найгіршого сценарію розвитку подій, але все-таки говорити про якусь імінентну можливість нападу на Україну от завтра, сьогодні, чи може навіть через кілька років, мені здається, не потрібно, тому що за цим тягнеться величезний шлейф проблем, які попри ці різні розмови щодо стабільності американського уряду сьогодні чи естеблішменту, вони можуть потягти такий шлейф непередбачених проблем для Росії, що, як кажуть, мало не покажуть. Знаєте, ми ж не гадати,
гадатиме про це. А що нам залишається гадати? Я, наприклад, аналізуючи цю ситуацію, можу сказати, що це повинно нас спонукати до підвищення і посилення нашої обороноздатності. Рівні співпраці з Америкою тощо. Але дипломатів все-таки підштовхувати до пошуку якихось креативних шляхів, значить, дипломатичного вирішення проблем, наскільки це можливо, звісно, втримання ситуації і не доведення її до апокаліптичних. Як ви тоді оцінюєте ці події на білорусько-польському кордоні, які просто, це я цитую, литовський дипломат чи там депутат, я не пам'ятаю, написав, що це білорусько-російська атака. Безумовно. Тобто вони назвали речі своїми іменами, що в нас не часто відбувається. Так, здається, і сам Лукашенко проговорився сьогодні, сказавши, що Росія може сприяти вирішенню цієї ситуації. От так. Десь сьогодні промайнуло на стрічці новин такий закид, така фраза. Але я хотів би сказати, якщо так загально, то гібридна російсько-українська війна стала гібридною російсько-європейською війною. Ось. Це основний висновок, який мають абсолютно очевидно, що вони знайшли болючу точку, больову точку Європи сьогодні. Це криза міграції і переміщення осіб. І вдарили в цю больову точку Європи. Знайшли собі поплічника, на якого можна списати. Абсолютно. Да. Вони повним ходом зараз йдуть до формування і інституціалізації союзної держави. Як ви знаєте, там йдуть переговори про утворення різних... Це такий дуже нерівний шлюб. Не важно, але, тобто, врешті-решт це буде означати лише одне, що замість двох держав буде одна держава, союзна. З центром у Кремлі. Вони зараз там центр, все ж таки. А як це теж можна вважати шантажем? Бо вони щось вимагають політичне, я думаю. Вони на сьогоднішній момент, мені здається, все-таки така тактична мета, чи там короткострокова мета – це запуск Північного потоку. О, точно. І тут, безумовно, вони зараз застосовують різноманітні свої заходи. Для них це вже справа честі. Запустити, це, я вже не кажу, скільки грошей туди інвестовано. Сюди додається цінова війна, нестача газу. Там. І це, як кажуть, тест на витривалість європейців. Чи підуть вони на чи піддадуться вони такому... А чому саме Польща? Тому що Білорусія. Це була креативна ідея, хто ж придумав, як, значить, накопичити це, знаєте, газове сховище. А тут таке емігрантське сховище. Білорусь туди навезли цих емігрантів. Так, вони ж давали дозвіл. Хаб такий певний. Абсолютно. Вони запрошують людей. І це найпростіше вдарити по Польщі. Там же і Литва також. Да. Вона перша отримала. Тому мені здається, що Європейський Союз, я не знаю, не хочу нікому давати поради, але тут повинен проявити таку, скажімо так, і солідарність з Польщею, перш за все, що врешті-решт. Але ж ви знаєте, що всі ці емігранти, вони інтерв'ю у них беруть, до речі, всі кажуть, що ми йдемо в Німеччину. Вони не йдуть у Францію там, чи ще кудись. Вони в Німеччину. Я думаю, Німеччина заслуговує на це. І це дуже близько до Північного потоку-2. Тому, це така, знаєте, короткотермінова задача, але і більш довгострокова мета їхня, так само, як я кажу, по відношенню до України, тримати напругу і тримати такий хаос контрольований. Тут вони, напевне, в їх стратегії боротьба не тільки з НАТО, але й з Європейським Союзом і Конституцією. Пане Володимире, а це ж просто, це ж такий ланцюг певний. Просто не треба ж забувати, що Путін війшов в Сирію не просто там прогулятися і створити військову базу, а ще щоб підігрівати ці потоки біженців.
І це працювало, і давно працювало. Просто зараз вони стикнулися, європейці, прямо обличчя в обличчя з Росією. В цьому Це ваше сенсі. дуже цікаве спостереження. Так, ми про нього ми розглядаємо сирійську ситуацію. Це вид зброї. Біженці В це іншій вид зброї. контексті, але так, дійсно, це можна поставити в цей загальний, так сказати, арсенал гібридної війни. Тому що вони як ставляться до європейців? Це м'які люди. Навіть поляки, вони ж не будуть стріляти. А ми їм ще 1000. А кордон 400 кілометрів. Так? А ще тут Литва поруч. Невже ми не знайдемо місце, куди ми все ж таки просунемо? Це однозначно спроба дестабілізувати Так. і політичну ситуацію Європу, не тільки Польщу. Ні, в Європі, Так. звісно. Це, до речі, може вплинути на конфлікт між Польщею та Німеччиною. Ну, ви знаєте, засаднича, Польща член НАТО. Засаднича, так би мовити, стаття, 5 стаття Вашингтонського договору, це говорить про те, що напад на одну з держав-членів НАТО вважається нападом на всі держави-члени НАТО. Застосовувалася ця стаття, в принципі, якщо я не помиляюсь, двічі, але один раз, коли був терористичний напад на Нью-Йорк і Вашингтон у 2000 році. І тоді було запущено, скажімо так, механізм статті 5 Вашингтонського договору. Я не знаю, як це буде, і я теж не хочу радити нікому, але мені здається, що абсолютно, так би мовити, було б виправдано запустити саме цю статтю. Я вже не кажу про солідарність в рамках Європейського Союзу. Думаєте, я думаю, пане Володимир, це моя версія, я не фахівець, але є певний Рубікон російських дій. Ну, умовно, там червона лінія, яку Путін постійно так по ФСБшному рухає. Відсуває. Правильне слово, відсуває. Так? Коли він пішов на Крим, на Україну, він отримав, звісно, санкції, але не такі, на які розраховував. Вони чекали на більш потужні санкції. Отримали, що отримали. Це ми чекали на більше. Ну, вони теж. Вони боялися більше. Вони думали, що воно розсосеться якось, знаєте. Ну, може бути, але не задоволені ані ми, ані вони, зрештою. Друга частина – Сирія. Він втручання туди зробив. Американці пішли за Трампа. Він фактично захопив плацдарм у цьому регіоні. А ще друге, він почав контролювати взагалі рівень напруги там. Да? І біженці пішли, але жодних санкцій від європейців, від американців, від Заходу. Вони ж бачили цей потік, цей вплив, це втручання, зрештою, у внутрішню політику, бо там праві підняли голови тощо, так? Жодних санкцій за Сирію, на відміну навіть від України, він не отримав. А раз так, то можна продовжувати. І він продовжує. Ну, це на жаль. Тому що, на жаль, я не знаю, чи західні стратегії, західні політики не побачили, скажімо, цього умислу з боку Путіна. Там мова йшла про ІГІЛ, всі інші такі, хто там був причиною. Але те, що ви сказали, я з цим абсолютно згодний. І дійсно це сьогодні треба аналізувати в комплексі. І треба ще дізнатися, що це таке ІДІЛ. І чому така потужна умовна держава була і раптом зникла, коли росіяни прийшли туди. Що з нею сталося? Ну так, це вже тема для конспірології, певної. І ще інше. Ну це навіть не конспірологія, це просто причинно-наслідковий зв'язок, я так думаю. Так. Це тут є зв'язок. Тобто він Путін же постійно пробує. А вийде чи не вийде? Він навіть коли в Крим зайшов, він же не відразу оголосив про цей незаконний референдум. Він чекав на реакцію з Вашингтону, на реакцію з Європи. Він отримав ту реакцію, яка йому найбільш сподобалася. І продовжив цей шлях. І зараз просто на якомусь етапі треба чітко разом всім сказати «ні». Ось далі – «ні». Але я не знаю, наскільки гнучка ця червона лінія для нинішнього Заходу. Ви знаєте, хотілося б, так би мовити,
стукнути кулаком по столу, як кажуть, і поставити чітко цю червону лінію, та ще й там мінне поле. Щоб, І ров з крокодилами. щоб перейти до неї було неможливо. Але, на жаль, ми живемо в реальному світі, і давайте, якщо так уже аналізувати в комплексі, то подивитися, які проблеми стоять перед цими державами, які сьогодні є нашими партнерами. І я повертаюся до тієї тези, нам перш за все треба покладатися на власні сили. Абсолютно. Абсолютно. Але це непогано, що на Заході все ж таки, завдяки таким зусиллям брутальним Путіна, ось Лукашенко здав маліну, як от ви казали, да? І вже прем'єр Польщі відверто заявляє, що ми маємо справу зі зрежисірованою виставою, він сказав, так, да? І ще, знаєте, що хочу нагадати? Про те, що зараз в російській пропаганді дуже актуальна тема санкційного списку. Списку олігархів Путіна. Фактично, це кошельки, як Росії кажуть, кошельки. Болюче питання для них. Так, і це ж гроші не їхні. Це, зрештою, гроші Путіна, які просто ними керує. Він каже, одному олігарху зробити, іншому те зроби. Тобто це його гроші, зрештою, його люди. І вся країна, так звана Росія, вона йому належить фактично. І зараз обговорюється в Сенаті список цей, він великий, дуже. І я просто особисто бачив позавчора, ні вчора, сюжет по російському телебаченню, де вони просто ставили умови. Якщо тільки Америка спробує накласти санкції на наших головних людей, на людей, які уявляють, які є там основою нашої фінансової державної системи, відповідь буде страшна, і навіть слово «війна» згадали. Вони в ЗМІ вустами цих записних пропагандистів це слово звучить уже. Вибачте, тобто вони сказали так, я майже дослівно цитую, це Скабєєв чи щось таке. Це буде нами сприйнято як оголошення війни. Скабєєва говорить багато, а Соловйов ще гірше. Але все-таки, я думаю, що якщо американці поставили собі за мету, то буде прийнятий цей список, і, знаєте, це... Тим більше це Сенат же, це ж навіть не воля президента. Вони ж так узагальнюють, але, знаєте, ефективність таких, точкових санкцій, вона, звісно, має місце якась певна, все-таки, мені здається, що цей шлях персоналізації, скажімо так, санкційного режиму, це все-таки, Росія його не хоче, але і для нас воно не становить якусь дуже аж надто велику додану вартість. Де ці ідеї про SWIFT, про обмеження, так сказати, на вже, так би мовити, в рамках якихось виробничих зв'язків і все інше. Знову ж таки, той же самий Північний потік. Оголосити санкції проти кошельків, гаманців Путіна, це болюче для них, але я думаю, що це не зрушить з місця. Абсолютно. Це може змінити ситуацію, але просто це ненормально. Прийдуть інші кошельки. Коли, знаєте, я так думаю, що просто це якесь божевілля. Наш противник Росія. Росія втручається навіть в виборний процес тощо в різних країнах, у тому числі просто в Сполучених Штатах. І там же в Сполучених Штатах мають, може і громадянство мають люди, тобто в Великій Британії це точно. Тобто вони там живуть і здравствують, як то кажуть, да? І все в них нормально. А це здається, теж не нормально. Я хочу сказати, що сьогодні це вже не так, вже зовсім нормально. Там, як кажуть, підступаючи. Тобто вони удавку цю відчувають. І не тільки, скажімо так, конкретно через санкції, а через взагалі ставлення до статків, які, так би мовити, раніше туди вивозили там для того, щоб приховати, то тепер це стає все більше і більше проблемним місцем зберігання своїх коштів, зароблених тим більше не зовсім чесним шляхом.
Ну, просто я думаю, що це ще один фронт, який турбує Путіна. Тому що просто так Скабєєв чи інші нічого не кажуть. Там в них все суворо з цим. Путіна це турбує, хай його турбує. Для нас важливо, в принципі, санкційний режим – це один, скажімо мовити, з наявних в нашому арсеналі засобів тиску на Росію. Але от я повторюсь, мені здається, що аж занадто, так мовити, перейматися персоніфікацією, мені здається, треба говорити і продумувати якісь більш Стратегічні речі. Стратегічні можливості для того, щоб це мало реальний вплив на економіку Російської Федерації і таке інше. На армію. В тому числі, передусім, да. Ні, тому що ми ж розуміємо, що Північний потік – це і важель шантажу, але це і просто джерело грошей на армію, в тому числі, на спецслужби, які потім теракти влаштовують в Європі. Взагалі, це окрема тема, Північний потік, і важко зрозуміти, як логіку, як це могло статися і все інше. Я думаю, що там ще ми повоюємо, не ми, скажімо так, але і Європа, і третій енергетичний пакет, всі ці речі. Ні, здаватися ми не будемо. Треба продовжувати. Треба продовжити доводити, що це інструмент політичного впливу. І, до речі, ось ця криза штучна з біженцями, так, це проява такого нервового стану в Росії у цьому напрямку. Тобто вони тиснуть, звісно, але вони дають підстави політикам польським, може якимось там німецьким, вже французьким казати, що бачите, він примушує нас скористатися цим НС-2, да, через те, в такий спосіб чи в інший спосіб. Тобто це небезпечно, це не бізнес as usual, як то кажуть. Да? Я думаю, що тут, я кажу, ніоткуда без добра. Тим самим у наших західних партнерів відкриваються очі. Так, я про це і кажу. І, знаєте, у нас залишається 7 хвилин, я хочу про Крим. Бо наша основна аудиторія знаходиться в окупованому Криму. Ви питанням Криму займалися, як ви сказали мені ще до програми, ще в 93-му році. І вже тоді було ясно, що щось буде, щось вони планують. Згадайте про ті події. Дивіться, дійсно, я Кримом, не можу сказати, займатися, але тоді, коли ви згадали 93-й рік, я працював в постійному представництві України при Організації Об'єднаних Націй. Це були перші кроки України як незалежної держави після, звісно, періоду... Це було за Кравчука. Це було за Кравчука. Після періоду членства України, починаючи з 45-го року, ще в умовах Радянського Союзу, таке інше, то інша історія. І от тоді, як ви пам'ятаєте, в 93-му російська, тоді вона називалася Верховний Совет Росії, здається, Державна Дума, тоді ще... До 93-го, так, до розстрілу ще. Це був, значить, рішення про оголошення Севастополя російським містом. Ні багато, ні мало. От взяли і оголосили. Це була ініціатива Єльцина? Ні, це була ініціатива це рішення Російської Державної Думи, Верховної Ради, Верховного Совєта Російської Федерації. Природно, вони йшли до цього, там були ще кілька різних рішень. І от ми, звісно, не могли пройти повз такої, так мовити, арогантної позиції російської. А що ви зробили тоді? Ми подали скаргу до Ради безпеки ООН про те, що це суперечить міжнародному праву, порушує територіальну цілісність і все таке інше. І от стало питання, значить, відповідної реакції прийняття резолюції Ради безпеки з цього приводу. Там вже Росія з правом вето. Росія з правом вето, але цікава ситуація. Коли, значить, ми, так би мовити, прийшли на зустріч з тодішнім представником Російської Федерації при ООН Юлієм Михайловичем Воронцовим, відомий радянський і російський дипломат, то, як кажуть, ми виграли війну, навіть не розпочавши її.
Ми прийшли з набором, а ми, це мається на увазі, приїхав спеціально Борис Іванович Тарасюк, тодішній заступник міністра, Віктор Гаврилович Батюк поспред, і я, як заступник поспреда. Тоді ми втрьох були на цій зустрічі з Воронцовим, і буквально з перших слів Воронцов сказав: а ми вас підтримуємо. То була, ну, чесно кажучи, тоді ми трошки так здивувалися такій позиції, хоча потім стало зрозуміло, що це була боротьба між президентом Єльциним і парламент, яка потім у жовтні місяці перейшла в війну. І вони зрозуміли, що тут є можливість, так би мовити, забити цвяха ще одного до зараз гробу. світ вже інший. Да. Да. І, коротше кажучи, завдяки нашим зусиллям тодішнім, нам вдалося, не вдалося прийняти резолюцію, але була прийнята заява голови Ради безпеки, де чітко прописувалися постулати неприпустимості таких міжнародного права, підтверджувалася територіальна цілісність, таке інше. Хоча, якщо відверто сказати, це тема, можливо, більш детальної дискусії. Були деякі наші, так сказати, недопрацювання, і ми погодились на деякі речі, які, мені здається, тоді, зараз заднім умов дуже... А які сприяли окупації? Ні, я маю на увазі, що треба було все-таки наполягати на прийнятті резолюції. Як була прийнята резолюція, я не хочу сказати, що воно, скажімо так, завадило... Тоді такі часи були, що вважали Росію другом. Я вважаю, що то був перший дзвіночок. Потім був Мішков, потім була... Ми пам'ятаємо, 93-й рік, ще до розстрілу Білого дому. Абсолютно, до розстрілу Білого дому. І мені пізніше довелося вже, як заступнику міністра, працювати вже не безпосередньо в Криму. Я займався міжнародними організаціями. Зокрема, була ж спостережна місія ОБСЄ в Криму. Знаєте, я хочу, пане Володимире, останнє запитання. Можливо, воно там дуже загальним вам буде, але не знаю. Ось можете якомога коротко сказати, чому сталася ця окупація Криму? Якщо коротко, короткої відповіді тут немає. І прямої відповіді лінійної тут немає. Але мені здається, це незалежна Україна, це екзистенціальна загроза Росії. Треба йти в глибину віків, починаючи від Рюриковича і Київської Русі, це точно. І всіх інших позицій, і тому ж, який відібрали російські попит тоді від Української автокефальної церкви і все інше. Тому це, так би мовити, спроба відновити оту імперію, навіть не радянську, а ще російську. Пізніше, вони все одно, мені здається, навіть з часів Єльцина, вони просто чекали на зручний момент. Ви знаєте, я вам скажу, повертаючись, от почитайте, якщо у вас буде час, чи в когось із слухачів буде час почитати виступ представника Російської Федерації на тому засіданні 1993 року Ради безпеки, і ви можете зрозуміти всю, скажімо так, цинізм російської позиції того часу. Я, до речі, в своїй книжці про це пишу і аналізую заяви, які звучали в усній формі, і потім офіційний виступ того ж самого Єльцина, Воронцова, який цитував президента Єльцина і все інше. І це буде красномовно. Я вам дуже дякую, пане Володимире. Вперше, але не востаннє, я думаю. Ми будемо вас запрошувати. Дякую вам за запрошення вперше, але не останнє, я думаю. Дуже цікаво, бо, знаєте, просто я думаю, що змінювалося часто там наше чи інших країн ставлення до Росії. Але Росія до всіх ставилася однаково всюди. Вони циніки такі, завжди точніше. Да. Користуються слабкістю чи зручним моментом. Я маю зручний момент зараз нагадати, що ви, кожен з вас, хто дивиться нас зараз на окупованих територіях, чи на вільній території України, чи там в інших країнах, можете підтримати телеканал АТР дієво. Не тільки тим, що ви дивитесь нас, а і тим, що ви станете нашими патронами, нашими донорами на сайті Patreon. Це дуже важливо, бо ми працюємо
для вас і для того, щоб російський рейх було знищено, і ми всі до цього доживемо і зустрінемося в вільному Криму. Дивіться АТР далі. До нових зустрічей.